Там сидять моральні уроди, які зараз війни продовжують грабувати країну. Поряду з них відкриті кримінальні провадження, які закриваються зразу по дзвонку до Махницького, який зі свободи крепко рвався в бой навести порядок. Не знаю, де наводив порядок, бачили, як наводив порядок там, блін, з проституцтвами. Ну, заодно показав, наскільки він, блін, є свободі. Як він приносить йому дитину, то завчасно робить такі. Та ні, так то є вже, то не завчасно, то вже постфактумом. Це постфактум. Ні, стоп, ми зверталися, ми просили, дайте окремий статус. Дайте нам окремий статус, ми готові наводити порядок. Тоді би була на сьогоднішній день, ми маємо, дивіться, ми на сьогоднішній день маємо монстра. Ви погодьтеся, хочете скажіть так, хочете не так, але ви мусите не будете погодитися. Навіть до Совдепії МВС не покорявся одній структурі. Він був поділений як мінімум на 4. На сьогоднішній день ми маємо монстра великого, який обслужує маленьких монстрів, типу прокуратури, СБУ і всього остального. І на сьогоднішній день, безумовно, там не буде ніколи ніякого порядку. Як я можу йти туди? Там, блін, починаючи з майора, вже, блін, не то, що скелет в шкафу, там скелети треба суставами вести, а то, що не влазить, буде саме доганятися. Скелети, уявіть картину. Їде, блін, майор, а за ним біжить, блін, стадо скелетів. Як би ти не критикував? Коли тільки пропозиції, ну, так пропозиції не запропонував. Таких законопроєктів ми подали 4, в тому числі про муніципальну міліцію. Тоді би ми могли розподілити того монстра, поділити хоча б на кусочки. От я зараз тут питаю. Розказую про Авакову, дивіться, стоп, розказую про Авакову. У нас нічого не змінилося. У нас діють такі самі, ті самі схеми, згідно яких Аваков набиває собі кармани. Ми це на часі, у нас іде розслідування, ми покажемо, що відбувається насправді. Розумієте? Ми поїхали на Львов, там просто жах. 9 годин людина подає заяву в райвідділ, її просто не приймають. Бо вона не вигідна Авакову, з однієї сторони, з другої садовому. Команда не приймає. Людей не приймає, де не дає команду. Начальник ГАІ, ось лист президенту, де відповідь? Ні, ну ви сразу так і знаєте. Знаєте, у мене минулий раз було вище. От одна людина почулася за мене. Почекайте, мене дворить, я не можу зрозуміти. Виходжу на Майдан, кажу, хто там хочуть питати, хто це відповідь? Нікої до цього ніколи. Ти починаєш на цьому оголосити, бо це для мене було незрозуміло. Ти розбирався, розібрав цього? Та ні, я цього розібрав. Знаєте, що він озвучував? Почуйте, він озвучував. Я, по-перше, я пам'ятаю, що ми запросили провокатора. Чекайте, дивіться, давайте ми розберемося цю ситуацію. Ми колективно приймали рішення, кого ми запросуємо. Вас ми не запросили. Я пам'ятаю, звичайно. Стоп. Не запросили. Ти не вправі приймати? Безумовно. Ну, якщо б ви зараз мені розговорите так, якби ви запросили там. Куди? Як ви прийшли, то ви маєте це зрізку спільства. Ви зрізку спільства, так? Ми запросили запомні пана Порошенка, який такі не прийшли. Ми запросили так Кличка, який до нас прийшов, більше боїться. Президент зібрав тепер в Вернісаж. Кого всі? Центральна Рада Сотник, всі сотники, які прийняв Майдан, які голосували. Кого вони вирішили? Кого? Що тебе не запросили? Мене не запросили? Не знаю, чому. Та мені туди не треба. Ну, це мої питання. Це мої питання, щоб ви розуміли. Ну, це ваше бажання, ваше право. Це наше право, безумовно. Я написав список. Безумовно. Тому та зустріч була бутафорською, вона не мала ніякого конструктиву, тому ми сьогодні сюди приходимо. І ми будемо приходити, якщо він не прийде до нас, він тільки сюди, але прийшли. Це твоя думка. Це не моя, це багатьох. Інша думка. Ви впевнені? Ну, я в такому разі думаю. На самом деле там далі. Давайте спросимо, люди тут. Це ваші проблеми. Слухай, я бачу, що не можу знати ліцо. Понял, да? Тому я знаю, хто був на Майдані. Я теж знаю. Тож там ти присутував, і ти не рішаєш? Ну а де ти? Ось, там було дуже багато громадських організацій іменно Майдану. І результат? Стоп. Цель, яку ви переслідували? Цель такою, пропіаришся? Було зачитано владикою. Звернення від Майдану, як до Національної Ради. Слухай, я не хочу вступати з автодозором у такі спори. Звернення до автодозору та автомайдану. До автодозору, до автомайдану тим більше. Окрема думка є суспіхи працівників. То ви почули, я не приймаю участь, на відміну.
авто Майдану проплачені кадри. Тоді це утверджує людина. А як діда приймав участь? Ну, автодозор, система автодозора приймала участь проплачених авто. Наприклад, Коля, наприклад. Ви не піджите від нас. Де автодозор приймав акти проплачених? Ну, так на камеру скажи. На камеру? Абсолютно. Да. Когда лоббировались интересы определенных чиновников, например, мы ни разу не принимали участие в том. Коля, автодозор не покой. Ви нам вивозьте сюди. Та ти не можеш міняти, що хочеш. Не питайте, пожалуйста. Я тобі ще раз говорю, я прийшов з определеної цели. Ти прийшов що діяти. Так ти не мішай мені. Говори. Ну от результат моєї. От результат бесіди. Всі все провокації. Автомайдан. Автомайдан. Що кажуть? Я бумагу подумав. Вот так вот. Почему нет ответов на наши вопросы? Ну, надо их подавать. Вот, вот, Время для ответа есть. Пане Миколе, питання, будь ласка, ви в якій якості повинні тут? Це время для ответа. Громадянин України, війна йде. Війна в країні йде. Я не по личним вопросам писав. Це время для ответа. Це время для ответа. Це определенное время, которое дается нам 30 дней. Течение войны. Хорошо, но сейчас война. Давайте мы станем все чиновниками. И будем говорить, 30 дней и похороны. Война, не война, бомбят, 30 человек убило. Ничего страшного. Не, братко. Нет, если ну. Война же. Я не писал про участок под ДУПД. Я писал про военные проблемы, которые нужно решать. Про конкретные, в которых я готов финансово участвовать. Не просто рукой. Что у них есть 30 дней подождать. У них нету подождать. Валя, ты знаешь, что мы проводили сражение, есть вот я могу рассказать процедуру, как...